Поділися книгою. Міністерство культури та інформаційної політики запровадило проєкти забезпечення фронту літературою. Долучитись до ініціативи та принести власні книги може кожен. Як це зробити, розкажемо в сюжеті. 40 книжкових магазинів клубу сімейного дозвілля у різних регіонах України стануть пунктом прийому літератури для військовослужбовців у рамках проєкту «Книга на фронт». Для цього у магазинах встановлять спеціальні полички. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко каже, що мета цієї ініціативи – популяризувати культуру читання серед військових. Адже книги допоможуть їм відволіктися після важкого дня. В цих магазинах будуть окремі книжкові полички, куди всі можуть, власне, покласти книжки, підписати, переправити нашим військовим, і завдяки новій пошті ці книжки опиняться в військових частинах. Переконаний, що книжка на фронті також зміцнює нашу оборону. До організації проєкту долучилася громадська організація «Культурний десант», яку очолює український співак Коля Сірга. Він закликає не лише приносити книги, але й вкладати у них листи для військових, щоб хлопці на фронті відчували підтримку суспільства. Хто з хлопців хоче спілкуватися, а тут, коли є тема для спілкування, і причому тема літературна, така глибока тема, в якій ви один одному можете надати дуже цікавих знань, дуже цікавих відношень, то це працює. В головному управлінні морально-психологічного забезпечення ЗСУ кажуть, що книга на фронт – надзвичайно важлива ініціатива, і закликають українських письменників також передавати власні твори. Військовослужбовці на сьогодні – це і кандидати наук, і доктора філософії, і доктора наук. Це розумні, освічені люди, які мають потребу в тому, щоб, по-перше, ми не допустили інформаційного вакууму в Збройних силах, а по-друге, щоб ми розвивалися навіть під час війни. За словами Владислава Кличка, більшість бійців надають перевагу історичним жанрам. Втім, вони цікавляться і спеціальною літературою, зокрема, зарубіжними книгами про психологічний стан на війні та лідерство, які написані авторами зі Сполучених Штатів та країн НАТО. Юлія Нічволоди, новини «Правда тут».